Питання призначення експертиз є дуже актуальними на сьогоднішній день, оскільки у всіх видах судочинства учасники процесу зазвичай не є фахівцями з питань, які є предметом спору та доказування у справах. Власне, аби показати практичне значення експертиз, сьогодні у МГУ провели відповідний форум. З метою об'єктивного, всебічного розгляду справи, а також ухвалення обґрунтованих судових рішень на різних стадіях розгляду справи, необхідністю є не тільки призначення експертизи судами, а й проведення експертних досліджень до початку судового процесу, що дає можливість судам повно та об'єктивно розглядати справи і виносити законні рішення, дотримуючись процесуальних строків відповідно до категорії справ. Чимало сьогодні корисної інформації розповіли фахівці з Київської незалежної судово-експертної установи. Анна Овчинникова, зокрема, наголошує, є дуже чимало нюансів у судових експертизах. Відтак її установа проводить подібні форуми, аби допомогти учасникам судових процесів. Особливо багато сьогодні говорили про питання, які вирішує лінгвістична та економічна експертизи. На таких форумах ми розказуємо, як застосовувати експертизу, як її призначити, як правильно поставити питання. Для того ми проводимо, щоб полегшити роботу адвокатам, також суддям. Тому що, коли призначається експертиза, дуже часто ставиться неправильне питання. І експертиза не допомагає адвокату, чи судді, чи прокурору, чи слідчому. Адвокат Наталія Калініченко з задоволенням відвідала сьогоднішній форум. Впевнена, отримані тут знання допоможуть їй у практичній адвокатській діяльності. Практично в кожній справі може бути судова експертиза. Дуже цікаво познайомитися з судовими експертами, почути, які є технічні моменти, як в призначенні експертиз, так і в їх проведенні, які документи необхідні, які докази потрібно подавати для проведення експертиз. Тому практичне значення сьогоднішнього форуму, я вважаю, важливе таке відіграє в роботі адвоката. Павло Невесенко, Віталій Лазарчук. Випуск новин.